Відочора 26 травня мешканці мікрорайону Завадівка, що у Кропивницькому, відчули запах їдкого диму, який йшов від найближчого сміттєзвалища. Рятувальники одразу розпочали ліквідацію осередку загоряння. Гасіння було ускладнено сильними поривами вітру, постраждалих не виявлено. 26 травня о 7:22 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на міському сміттєзвалищі в обласному центрі. На час прибуття рятувальників на місце події горіло 250 квадратних метрів сміття. Силами кропивницьких вогнеборців о 9:10 пожежу було локалізовано, але гасіння цієї пожежі було ускладнено сильними поривами вітру, які ми спостерігали вчора у місті Кропивницькому. Ліквідація цієї пожежі триває вже понад добу. Наразі спостерігається тління, сміття відкритого вогню немає. Тління відбувається на кількох осередках і на даний час на місці події працюють 9 чоловік особового складу і 2 одиниці техніки. Травмованих і загиблих на цій пожежі немає. Речниця підприємства «Екостайл» Галина Богомаз-Кулик розказала, що загоряння та дим на віддалених ділянках зафіксувала охорона сміттєзвалища. Одразу ж викликала відповідні служби для ліквідації пожежі, також залучили у роботу свої цистерни. Це частина території старого захоронення відходів, яка не експлуатується вже понад 8 років. На місце загорання ми одразу викликали пожежників, також були задіяні водовозки «Екостайлу». Проте через сильний вітер, пориви якого місцями становили 15-20 метрів за секунду, вогонь дуже швидко поширився вглиб сміттєзвалища. Це, звісно, значно ускладнило гасіння пожежі. Але станом на ранок 27 травня на сміттєзвалищі вогню вже не було. Оскільки наразі погода залишається досі вітряною, ситуацію поки що контролюють 2 екіпажі ДСНС. За попередніми даними Служби безпеки підприємства, причиною загорання вважають саме підпал. Адже з початку року у Кропивницькому фіксувалися масштабні навмисні дії невідомих осіб. Мешканка Завадівки Антоніна живе біля звалища 50 років. Пенсіонерка каже, пожежі трапляються тут досить рідко. На сморід не жаліється, бо вже звикла. А от дим від пожеж суттєво впливає на якість життя, особливо коли знаходиться на дворі. Да, палало. І прямо огонь був, і дим. Аж сюди дим ішов. А потім якось уже... Чи на другий день, чи коли там, я вже не пам'ятаю, отуди пішов на Кущовку, дим той. Ну, а ми кажемо, слава Богу, на Кущовку. Ото ми прямо дивуємося, що то воно там, може, самі вони запалили, може, там якесь таке, що не нужно їм, та вони хотіли спалити, я не знаю. Ну, я в хаті була, а дим... Аж сюди не йшов, а йшов балкою, то ми не задихалися. Тим часом через постійні підпали невідомими особами підприємство «Екостайл» готує звернення до відповідних служб із запитом розслідувати можливі факти диверсійних дій.